144-й псалом. Хвала Давида. Величатиму тебе, Боже мій, царю мій, і благословлятиму ім'я твоє повіки і повік віку. Кожного дня благословлятиму тебе і хвалитиму ім'я твоє повіки і повік віку. Великий Господі преславний, і немає меж величі його. З роду в рід будуть прославляти діла твої і сповіщати про могутність твою, а я буду говорити про велич слави святині твоєї і розповідати про чуда твої. Скажуть про силу дивних діянь твоїх, і я розповідатиму про велич твою. Будуть проголошувати пам'ять великої благості твоєї, і правдою твоєю будуть радуватися. Щедрий і милостивий Господь, довготерпеливий і многомилостивий. Благий Господь до всіх, і милість Його на всіх ділах Його. Нехай славлять Тебе, Господи, всі діла Твої, і святі Твої нехай благословляють Тебе. Нехай скажуть про славу царства Твого і проповідують про силу Твою, щоб дізналися сини людські про могутність Твою і про славну велич царства Твого. Царство Твоє – царство всіх віків, і влада Твоя через всі роди. Вірний Господь в усіх словах своїх і праведний в усіх ділах своїх. Зміцнює Господь усіх, що падають, і піднімає тих, що впали. Очі всіх із надією на Тебе, Господи, дивляться, і Ти даєш їм поживу в час свій. Відкриваєш руку Твою і насичуєш усі творіння благами Твоїми. Праведний Господь в усіх путях своїх і благий в усіх ділах своїх. Господь близько до всіх, хто призиває Його праведно. Він сповняє бажання тих, що бояться Його, чує молитву їхню і спасає їх. Господь охороняє всіх, що люблять Його, а всіх нечестивців знищить. Хвалу Господню будуть виголошувати уста мої, і всі творіння нехай прославлять ім'я Його по вік віку.